Овочі, які жалко навіть з'їсти. Ось такі витвори мистецтва роблять з них на чемпіонаті з карвінгу, який вперше проводиться у Дніпропетровську. Карвінг як мистецтво художнього різання по овочах і фруктах зародився багато років тому на Сході і за тисячі років став частиною національних традицій. Цього часу йому виявилось достатньо, щоб дійти до Дніпропетровська, багато в чому завдячуючи інтернету. Карвінгом я влюбився 3-4 місяці тільки. До этого резал по дереву. Ну, сейчас, как все, так и я, сидят в интернете. Зашел в интернет, посмотрел, мне понравилось. Да, были разосланы там на разных форумах объявления, что будет чемпионат, и у нас сейчас он международный. Нужно было пройти отбор, то есть надо было прислать две фотографии со своими композициями. І ось змагаються ті, кого визнали умільцем цього виду мистецтва. Дехто приїхав здалеку. Мені зручно працювати із такими твердими овочами, як кавун, диня та редиска. І я отримую задоволення від самого процесу. Шкода лише, що зберігається їстівний витвір мистецтва недовго. Є деякі овочі, такі як редька, да? Її можна хранити там до місяця. Ну, от тиква, арбуз. Ну, самі розумієте, не дуже довго. Ну, 2-3 дні – це максимум. Сергій Філіпов, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.